Мені однаково, чи буду я жить в Україні чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс ми з чужими, і не оплаканий своїми, в неволі плачу чи умру, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буду той син молитися чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні. Її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.